60 мільйонів євро. Таку суму інвестують у будівництво водоводів Дніпропетровщини. Німецький державний банк KfW готовий витрачати кошти на модернізацію та розвиток сектору водопостачання та водовідведення в нашому регіоні. Аульський водовід, Марганецький водоканал, підприємства «Жовтих вод» і «Верхньодніпровська». Вони забезпечують водою низку міст і конче потребують оновлення. Отже, з них і почнуть. Основні інвестиції спрямують уже в наступному році. Пілотні проекти, щоб не втратити бюджет банку, розпочнуть у поточному. Перше, за що візьмуться – обладнання. Десь більше року вели перемовини з банком, в них були свої пріоритети і по Україні, і по підприємствах. Ми переконали їх, що саме наш регіон може бути для них пріоритетним, нам це вдалося. І переконало буквально нас за останні декілька тижнів, можливо, два місяці, що саме ці чотири підприємства будуть базовою і основою для їх інвестування.